Віра Ярошенко, політолог, у нас в гостях. Доброго ранку, вітаю вас, що прокинулись, приєднались до нас. У 28 квітня так виповнюється 70-річчя від початку депортації українців зі Східної Польщі. В останні роки особливо говорять про складні історичні от такі сторінки, але політичної оцінки так і не дали. Чому? Це невигідно? Давайте ми спробуємо дати політичну оцінку цим подіям так, сьогодні. По-перше, ця подія, операція «Вісла», це є вражаючий приклад, один із, на жаль, багатьох прикладів саме застосування державною політичною організацією, державами, да, політичного режиму тоталітарного. Так. І саме використання насильства у своїх здійснення мети, угу, переселення або примусова депортація. І тому це є, знаєте, тут дуже важливо, що це наслідки. А отже, соціальна ціна цим прийнятим рішенням. Дуже важливо це врахувати, хто із політиків і чому приймали саме такі рішення. Бо закладена була одна мета, начебто депортація для того, щоб, знаєте, примусити не підтримувати українську повстанську армію, угу, але на той час, уже на момент здійснення цієї операції, такої потреби вже не було. Ті дослідники, які вже глибоко досліджували ці питання, не було. І тому цей третій етап – це було застосування насильства державною політикою до мирних громадян. Так. Оце є така оцінка політологічна. Але тут дуже важливо, що на той час Україна не була суб'єктом самостійним в міжнародній політиці. Це був режим сталінізму. Ось, тобто дехто вважає, що це як наче помста поляків за те, що упав, убивали поляків. А дехто вважає, що це по комуністичні такі розправи постаралися, так? Це репресії. Просто політичний режим. Політичний режим. Той час був продиктований диктаторами, які саме інструмент політики застосували насильство. І оце на сьогодні мають страшенні наслідки, тому що це і в пам'яті залишило. Це, знаєте, закарбувало той травматичну, знаєте, такі mm-hmm. наслідки в пам'яті. І це є така травма цінностей, коли люди хочуть знати правду, але чому, і кажете, утримуються багато різних позицій в оцінці. Тому правда є, але чи ми вміємо її донести, і чи ми вміємо надалі її сприймати, і потім що з нею робити з цією правдою? От тут ще не вироблені такі наукові підходи достатньою мірою. А чому? Тому що ірраціональна, тобто угу, ціннісна система сприйняття дуже, наскільки вона вражаюче вразлива. І тому для людей це болісно. Вони сприймають ті жорстокі події, проносять через своє життя. Ті жертви, які мирні громадяни, вони не повинні були застосовуватися в якості отакого насильства і такої жертви. Так, і тому ми сьогодні маємо те, що як нам розказати ту правду. Ми маємо розкриті архіви тепер. Їх за часів президентства Ющенка дуже активно почали. 2006 рік. Так. Так, це п'ятий том, який виданий, і де науковці вже дослідили архівні документи, угу, які кажуть, ось вона правда. Бо є інтерпретація, те недогоду комусь і якось це пояснюється. І невідповідно до того, що насправді було. Люди мирні всі хочуть жити, і цінність життя для всіх важлива. А от інструмент політики, він, знаєте, регламентує життя. І десь за ним стоять оті диктатори, на жаль, або ж мудрі, гуманні люди, які до того, скажімо, приймають рішення. І наслідки ми маємо вже потім. До речі, дуже важлива деталь, коли на початку Другої світової війни Рузвельт і Черчилль домовилися у разі перемоги не анексувати території. Це було перше в історії, такий, знаєте, прорив у такому цивілізованому, наскільки можна це бути. Але до них потім приєднався Сталін. І Потсдамська конференція, це був розмежування по лінії Керзона, переселення примусово цих людей. І от уявімо, наскільки ці долі спадкували оці наслідки. На сьогодні ми знаємо, що це долі багатьох людей, нащадків. Дійсно, але дуже нам важливо зараз цю правду вміти донести. Я зізнаюся, що це складно. Це важко. І треба, щоб її ще й зрозуміли цю правду. Так, зрозуміли. Але далі нам стає жити. І от ми знаємо чудовий приклад у Польщі. Організатор фестивалю «Калинові мости» Степан Мікус, який є саме сином
одного з депортованих батька, да, його сім'ї, але який у цивілізованої такої формі пропонує оці, знаєте, якби мости тепер підвищення української культури, побудова сіл, побудова тих, скажімо, церков, які би могли відродити і, знаєте, відлікувати оті травматичні наслідки. І це дуже нам важливо. Ми поки що не знайшли, можливо, таких от методів, щоб ми могли надалі якось жити в мирі. Саме головне. Ну, або виховувати політиків, які би, от що ми робимо, видавали, нове, так. Молоде генерації. Власне, таке запитання, от активно у 2012 році. Та й взагалі, щороку наші дипломати і політики вимагають від Польщі, від світу визнати, що це був геноцид українського народу, етнічна зачистка. Чи варто очекати таких заяв від міжнародних інституцій? От чи ні? Ну, от ви знаєте, є статус події, да? Так. Так називаємо. Тому дуже важливо офіційно визнати. Навіщо? З тим, щоб певне ставлення, переробка пам'яті, це називається в науці історизація. Угу. Тому що історія – це політика, але в минулому. І тому треба це пережити, виробити певне ставлення з тим, щоб прийти до певного цивілізованого висновку. Цю роботу, пам'ять, необхідно прожити. Психологи так, скажімо, даються до таких технологій. І тому саме це потрібно суспільству. Є дуже яскравий позитивний приклад в Німеччині, коли нації, спадкоємцям тих злочинців, треба було осмислити, ну, скажімо, зізнатися, пережити це, піднятися над тим, що визнати, вибачитися перед світом, та ще компенсувати тим людям. І тепер ми бачимо демократичний режим в Німеччині, ну, ідеального нічого немає, але це вражаючий приклад от німецької нації, розумієте? І тому, але для інших це, ну, приклад і такий урок, як ми підемо, яким шляхом, це буде залежати від нас, тому що це сфера цінностей. А цінності – це все те, що не залишає людину байдужою і вимушує її діяти певним чином. Це велика робота, а абсолютно, свідомість – це найбільш інертна сфера. І ми маємо розуміти, враховувати ті цінності, до них ставитися з повагою і дуже-дуже обережно. Тому тут велика робота саме у цій галузі. Тому, скажімо так, ми прикладаємо зусиль науковців, виробляємо підходи нові і з тим, щоб все-таки цивілізовані методи могли би сприяти тому, щоб політика була мистецтвом, а не використовувала насильство у якості зброї і політичний режим. Це ті методи і засоби реалізації державної політики. Була політика, а не політиканство, що популярне. Буквально вчора, да, 27 квітня, в Перемишлі був зруйнований пам'ятник УПА. Ну що це таке? Це ж не може бути співпадіння, це провокація. Якщо так, з якого боку? Навіщо? Для чого? Ну, зрозуміло, що абсолютно класичний варіант розуміння того, що якась третя сторона, щоб зіштовхнути дві інші, чекає на перемогу, тому що вони ж знесиляться, да? І вони пересваляться між собою. Конфлікт, безумовно. Да, а кому це потрібно? А що це за третім сторона? А хто це може? Яка це може бути? Сьогодні завжди це не видно, не очевидно на той момент. Але зрозуміло ті, хто в цьому зацікавлений. Звичайно, щоб викликати те реакцію, щоб це була сварка, щоб були результати негативні двох сторін, бо два учасники. А третя сторона зацікавлена в послабленні їх з тим, щоб скористатися цією ситуацією. На жаль, це латентна частина політики, яка на сьогодні сприймається, ми бачимо. Або це інформаційні війни, або ж в комунікативному просторі вони ведуться постійно. І на те викладаються величезні гроші. На так, жаль. Безумовно, за цим всім приховуються гроші. Це 100%. Щодо наслідків, начебто, ну що начебто, Україна з Польщею товаришує, дуже багато наших мешканців на роботу від'їжджають до Польщі. От і все-таки ваш коментарі щодо стосунків Польщі і України. Відобразилась чи якось ця операція «Вісла» на них і що ми маємо сьогодні? А як же, наслідки обов'язково є. Наслідки є десь очевидні, є публічно оголошені, а є ті наслідки, про які я попередньо говорила, ті травматичні насічки на нації. І тому, звичайно, сьогодні поселення українців, ми бачимо приклад, от, наприклад, воєводства Мазурського, да? Там, де переселені сім'ї, це вже унікальні села українські, де зберігається культура, де дійсно вона поширюється, і дійсно цей фестиваль нам, очевидно, демонструє про це. І тому, звичайно, є ці наслідки цивілізованих
шляхів полагодження і пошуку того порозуміння, звичайно. Але це велика робота, велика, складна і дуже-дуже повільна. На вашу думку, ця робота ведеться на сьогодні? Звичайно, ведеться. Якомога серед науковців, бо є ще, окрім офіційної дипломатії, є ще народна неофіційна дипломатія. Ми покладаємо надію, що серед науковців, культурних діячів, журналістів ці оті мости перекидаються, і ми шукаємо оте полагодження, тому що ми приречені жити поруч, ми сусіди геополітично, і нам треба виробляти, ми мусимо, і це спонукає нас, дуже важливо, і накладає величезну відповідальність. Саме на науковців перше, а по-друге, як пояснити людям, і як до них поважно поставитися, щоб, знаєте, не травмувати, тому що це боляче. Це боляче. Цінності. Так. Я вам дякую, щиро дякую, що завітали, що дали свою оцінку експертну, політичну. Я нагадаю, що в нас в гостях була Віра Ярошенко, політолог. Ми завжди раді вас бачити в студію, є про що поговорити, обов'язково будемо вас запрошувати.